У Яремчі горів реабілітаційний центр. Підпалили його навмисне під час спільних українсько-польських навчань. Пожежники одразу трьох західних областей разом зі своїми польськими колегами відпрацьовували навички боротьби з вогнем у гірській місцевості. Як усе відбувалося, бачили мої колеги. Околиця Яремчі в котельні поруч із реабілітаційним центром лунає вибух. Приміщення обвалюється, спалахує пожежа, яка вмить перекидається на чотириповерхову будівлю. У вогняній пастці опиняється кілька десятків пацієнтів центру. Пожежа із потерпілими – вигадана історія, яка є частиною спільних українсько-польських навчань. Серед учасників – рятувальники з Івано-Франківської, Закарпатської, Львівської областей та Підкарпатського воєводства. Наші взагалі території Карпатського регіону, вони дуже насичені об'єктами інфраструктури туристичної. При ліквідації пожеж на даних об'єктах дуже виникає багато проблем, а також різних факторів, які слід враховувати при ліквідації пожеж. Тому саме на них ми звертаємо увагу при навчанні. За минулий рік тільки в Яремчі сталося майже 90 пожеж. Ось ці кадри зняті у грудні минулого року. За два дні тут горіли відразу два готелі. Одна людина загинула. Головна проблема в такій місцевості, кажуть вогнеборці, важкодоступність об'єктів. Щоб дістатися до них, задіюють пожежні машини підвищеної прохідності. Хлопці ланкою зайшли, вони зараз виносять потерпілих, які медики надають їм допомогу. Локалізувавши пожежу, рятувальники розбирають завали. За легендою, під ними троє працівників котельні. На їх пошуки задіюють кінологів. Вогнеборці результатами навчань задоволені. Звичайно, що задоволений, але є питання, над якими ще треба працювати. Будемо працювати саме над взаємодією і злагодженістю між рятувальниками. Високо оцінили роботу українських надзвичайників і польські колеги. Під час навчань ми побачили зорганізованість, злагодженість усіх дій. Якість роботи українських рятувальників справді на високому рівні. Такі спільні навчання в Івано-Франківській області проводили уперше. В рамках міжнародного проєкту їх передбачено кілька. Наступні відбудуться у Закарпатській, Львівській областях та в Польщі. Юлія Касян, Жанна Дунчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал Інтер. Івано-Франківська область.